Національний університет «Острозька академія» – це сучасна освіта крізь досвід століть. Університет здійснює якісну професійну підготовку бакалаврів і магістрів за освітніми програмами, яких є понад 25. Під час занять викладачі застосовують найновіші технології й практики. Усього в академії є 5 інститутів і факультетів. Бакалаврів готують за такими програмами. Навчально-науковий інститут соціально-гуманітарного менеджменту. Початкова освіта з поглибленим вивченням англійської мови, психологія, журналістика, реклама та піар, українська мова та література, практична філософія, консалтинг та коучинг, культурологія, громадське здоров'я. Навчально-науковий інститут міжнародних відносин та національної безпеки. Історія та археологія, міжнародні відносини, міжнародні регіональні студії, національна безпека за окремими сферами забезпечення та видами діяльності, політологія, інформаційна, бібліотечна та архівна справа. Навчально-науковий інститут права імені Іоникія Малиновського. Право. Факультет романо-германських мов, англійська та друга іноземна мови, література, переклад. Економічний факультет, економічна кібернетика, облік і оподаткування, фінанси та бізнес-аналітика, дата-маркетинг та аналітика, комп'ютерні науки. В університеті діють такі магістерські програми. Навчально-науковий інститут соціально-гуманітарного менеджменту, психологія, журналістика, культурологія, українська мова і література, релігієзнавство, культурологія, проєктна діяльність, громадське здоров'я. Навчально-науковий інститут міжнародних відносин та національної безпеки. Історія та археологія, міжнародні відносини, євроатлантичні студії, національна безпека за окремими сферами забезпечення та видами діяльності, політологія, інформаційна аналітика та комунікативний менеджмент. Навчально-науковий інститут права імені Іоникія Малиновського. Право. Факультет романо-германських мов. Language Mediation and TESOL. Економічний факультет, економічна кібернетика, облік і оподаткування, фінанси та бізнес-аналітика, HR-менеджмент, менеджмент продажів та логістика. Острозька академія – це університет, де кожен студент вдосконалюється і щодня пізнає щось нове. Острозька академія – традиція, що творить майбутнє.